Слава Україні, друзі! Хочу подякувати нашим мужнім захисникам і захисницям, які нині боронять нашу Україну. Дякую вам за те, що ми маємо можливість працювати, жити життя і, звісно, будемо вам допомагати. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ну а я продовжую серію смачних рецептів, для приготування яких нам не знадобиться духова шафа і багато вашого часу. Тому сьогодні пропоную приготувати дуже смачну та соковиту курячу грудку, яку, бачите, спокійно можна подати до святкового столу. Погляньте, який лише він смачний, цей курячий фарширований рулетик. І погляньте, який соковитий. Тобто грудка може бути смачною, не сухою і соковитою. Готуємо улюблений соус і насолоджуємось. Отже, для того, щоб приготувати 3 рулетика курячих, нам знадобиться 3 курячі грудки в 750 грамів, 150 грамів чорносливу, 250 грамів моркви, 1,5 чайних ложки солі, 150 грамів цибулі, 50 грамів рослинної олії, чайна ложка меленого лаврового листа, чайна ложка меленої аджики, чайна ложка меленого коріандру, дрібка мускатного горіху і 1,5 чайної ложки чорного перцю. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою на екрані або дивіться в описі під цим відео. Курячі грудки перед тим я гарненько промила під проточною водою і просушила паперовими рушничками. А далі, друзі, подивіться, ось таким чином нам необхідно розрізати, щоб грудка залишалася цільною. Ось так. Робимо для всіх 3. Можете готувати, звісно, більше. А далі з однієї сторони я гарненько відбиваю грудку молотком. Бачите, накриваю новеньким целофановим пакетом для того, щоб не розлітались шматочки м'яса. А далі готуємо маринад. Друзі, він буде сухим. Можете обрати будь-які спеції, прянощі, які ви лише любите. Я додаю ось такі, я їх перечислила в рецепті. Гарнесенько все змішуємо і будемо маринувати. Кладемо вже гарно відбиту курочку. Повторюю, відбиваю лише з однієї сторони, для того, щоб вона не розлізлась. Перевертаємо і з іншої сторони також маринуємо. Бачите, частинку суміші спецій я лишила для овочів. Все, лишаємо курочку маринуватись при кімнатній температурі, а тим часом підготуємо начинку. Для цього нарізаємо цибульку дуже-дуже дрібно. І відправляю її відразу на пательню. Туди ж додаю рівно половину рослинної олії. І смажимо на середньому вогні 3-5 хвилинок, не більше. Чорнослив я також гарнесенько промила під проточною водою і просушила. Моркву нам необхідно натерти на дрібну тертку. Ось так. Готово. Все, цибулька наша посмажилась трошечки. Додаємо туди натерту моркву. Все перемішуємо і смажимо на маленькому вогні все разом ще 7-10 хвилин. І далі, бачите, ми лишали суміш спецій, додаємо сюди. Ще раз перемішуємо. Готово. Перекладаємо на велику тарілку і лишаємо, нехай схолоне, до кімнатної температури. Все. Всі інгредієнти готові. Приступаємо до формування рулетиків. Дивіться, начинку я поділила на рівно 3 частинки. Скільки буде і рулетиків. І ось таким чином розкладаю чорнослив і загортаю рулетик. Все дуже просто і смачно. Можете спробувати з курагою. Теж буде смачно. І таким же ж чином формуємо інші рулетики. Ну, дуже просто. Ось так. Готові, красунчики. Далі, друзі, я фіксую кожен рулетик зубочистками. Для того, щоб в процесі готування вони не розвернулись і начинка, відповідно, не випала. Готово.
Все, друзі, на питальню відправляємо другу половину рослинної олії, це десь 25 грамів приблизно. Розігріваємо пательню і відправляємо туди наші рулетики. Смажимо з кожної сторони на середньому вогні до золотавого кольору. Приблизно 3-5 хвилин. Перевертаємо і ось таким чином, бачите, ось такі красунчики у нас вийшли. Дуже вже апетитно, ароматно. На цьому етапі, друзі, я видаляю зубочистки. Вони нам більше не знадобляться. Бачите, рулетик гарно тримає форму. Беру 3 шматочки пергаментного паперу і загортаю кожен рулетик окремо. Ось таку цукерочку формуємо. Ось так. Все, друзі, на суху пательню відправляємо ось такі цукерочки оці, накриваємо кришкою і відправляємо на дуже малесенький вогонь під кришкою на 20 хвилин. Для того, щоб вони доготувались. Ось, бачите, я показую вам, на якому вогні я готую. А тим часом приготуємо соус. Для цього я беру гостру гірчицю, зернову гірчицю, 2 столових ложки меду і столову ложку соєвого соусу. Просто для цього, друзі, всі зазначені інгредієнти перемішуємо до однорідності. Це мій варіант соусу, друзі. Якщо ви полюбляєте ось такий кисло-солодкий смак, тоді приготуйте його. Можете приготувати соус зі сметани, з часничком та зеленню, з грецького йогурту і з гірчицею. Будь-який. Ось за 20 хвилинок погляньте, друзі, як готується, скільки соку. Все готово? Нарізаємо. Але перед тим дайте трішечки йому рулетикам вистигнути. Поливаємо соусом і сміливо подаємо до святкового столу. Або ж готуємо на кожен день. Бажаю вам смачного, друзі! А ми продовжуємо далі готувати серію рецептів без духової шафи. І буду з вами ділитися. Вам дякую за перегляди, за теплі і щирі коментарі. Обов'язково їх читаю і відповідаю.